прогноз погоди на суботу, 25 листопада. Схід сонця 7 година 8 хвилин, захід 16 година 10 хвилин. Місяць у Водолії, 8 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 11,7. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 14,2 у 1980 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 листопада 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 63%. В Миколаєві нічна температура – мінус 4 градуси, а в день – плюс 4 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується від мінус 5 до плюс 3 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 9 градусів.